11:30 на годиннику. Це денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Із військових у літератори у приміщенні Миколаївської обласної адміністрації презентували серію книг про війну на сході України. Автори – учасники бойових дій, волонтери і блогери. Олексій Петров, колишній військовослужбовець, у своїй книзі «Кава з присмаком попелу» описав 16 місяців у лавах Збройних сил України. Розповідає, його книгу читають навіть у Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, звісно, що наші книги починають читати в Росії. Мені, як військовослужбовцю, приємно, що наші книги починають читати в Росії. Всі книги, які представлені про війну, ці всі книжки вже є в Росії. Тобто їх купують, привозять у подвійних валізах. Народ читає, починає думати, тому що картинка відрізняється. Картинка, яку показують їх новини про бандерівців, фашистів і так далі. І картинка, котру вони читають. Мартін Брест презентував книгу «Піхота». У цьому творі майже немає авторського вимислу. Мартін каже, писати було легко, треба було тільки встигати занотовувати побачене. Вся книжка написана за виключенням нескольких розказів. Вся книжка за винятком кількох оповідань написана чітко про те, що було і звідки було. Тому вигадувати нічого не довелося, все саме так і відбувалося. І основна мета видання конкретно «Піхоту» у мене вона завжди одна. Я дуже чітко її розумів і через це я став писати книгу. У мене є улюблена фраза. Коли цей світ закінчиться, ім'я української піхоти повинно бути у титрах. На захід завітали близько сотні людей. Антон Соколов – діючий військовослужбовець. Був учасником Майдану, а в 2014-му пішов добровольцем на війну. Каже, придбав книгу, тому що автор описав реальні події. Ця книга є розповіддю про нас, про таких людей, котрі були на передовій і котрі залишаються на передовій. Це не брехня, це є достовірна інформація, навіть не інформація, а проведені співбесіди з бійцями. Організатори розповідають, запрошували письменників давно. Ми довго ганялись, хотіли, щоб вони приїхали. Не побоюся цього слова, це один з найпотужніших складів. 7 чоловік приїхали презентувати свої книги. Письменники кажуть, влада не допомагає їм видавати книжки. Втім, запевнили, і надалі друкуватимуть їх самостійно. Подальша літературна діяльність залежить тільки від натхнення. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Учні Покровської гімназії завітали в гості до військовослужбовців однієї з танкових частин, яка знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Танкісти саме цієї бригади брали участь у звільненні їхнього рідного міста від російського окупаційних військ влітку 2014-го. Військовослужбовці продемонстрували підліткам бойову техніку і зброю та влаштували військово-патріотичну гру «Сокіл». Трунко. Тема заняття – виконання військово-прикладних завдань у військово-патріотичній дитячій грі «Сокіл». Вільно. Перше навчальне місце – показова стрільба з танка. На даному навчальному місці виконується вправа стрільб. Стрільба з ходу по цілям, що з'являється. Сьогодні ми бачимо, от, молодь займається, ми показали всі деяке озброєння, щоб вони самі там подивилися, скажімо так, могли побачити, побути внутрі машини. Їм зараз на кожному навчальному місці розказують можливості даної техніки. Далі ми бачимо там навчальні місця вже зі стрілецької зброї, показані всі види. Теж дуже швидко. Починаючи з проведення антитерористичної операції, звичайно ж, національно-патріотичне виховання дітей стоїть на найпершому місці. З військовими ми взаємодіємо дуже тісно. Для дітей це дуже велике враження. Ми, дорослі, звичайно, розуміємо, що це їм необхідно знати. Але сьогоднішній захід наближено пов'язано з тим, що дітям, майбутнім нашим захисникам, можливо, доведеться пережити у своєму дорослому житті. Щоб вони були готові, щоб розуміли, як насправді відбувається захист своєї вітчизни. Як тільки в рані, що
Нам усім було цікаво довідатися, що, як і де, подивитися на різновиди техніки. Мені ось це було цікаво насправді. Сама стрільба, просто саме озброєння, зсередини, ззовні. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Закрите положення, щоб просто було удобно носити при стрільбі, прикладно треба відкидувати. Зараз військові стали більш відкриті і більш доступні нам. Ось освіта. Іншим підліткам, які навчалися в технікумах, в інститутах і так далі, нам, звичайно, зараз дозволяється те, що раніше не дозволялося – взаємодія з військовими. Може, трохи більше відкривається завіса між нами, простими, цивільними і військовими. Я думаю, це прекрасно. Дозвольте вести вогонь? У Миколаєві в обласному палаці культури відбувся конкурс козацької пісні «Битва хорів». Більше 200 учасників, 16 вокально-хорових колективів з усієї області змагалися за звання найкращого. Детальніше про вокальні двобої далі у сюжеті. Народний хор «Ветерани» існує вже 21 рік. 35 вокалістів родом з Очакова сьогодні хвилюються, бо для них це можливість не тільки показати свій талант, але й позмагатися з найсильнішими колективами Миколаївщини. Ви знаєте, це, мабуть, самий такий відповідальний конкурс, тому що тут зібралися хори, такі сильні хори. І якщо побідити, перемогти в цьому конкурсі, то це велика заслуга. А ось народний хор «Любисток» з Нового Бугу на цьому конкурсі вдруге. Любов Васильівна вже 50 років очолює цей колектив. Каже, що за плечима сотні концертів та багатий різноманітний репертуар. Проте з роками він змінюється, як і склад колективу. А співаємо всі різнопланові пісні, і народні, і академічні. І капельні, і під музику, українські народні. Наш такий скелет, сказати, хору, дуже довго співає зі мною. Як я 50 років працюю, звісно, міняється состав, і треба все заново починати. Ну, на те так, працюємо собі. Та й. За умовами конкурсу батл відбувається між двома хоровими колективами. Кожен, згідно з жеребкуванням, у своїй двійці виконує по одному твору. Після кожного виступу журі повинно оцінити учасників. Найвищі бали можна отримати не тільки за вокальну майстерність. Ви бачите, які вони гарні. За те, як вони виконують, як вони співають, як вони виглядають в костюмах. Це буде найголовніше. А для того, щоб учасники сьогодні виступили на достойному рівні, організатори вокальної битви тривалий час готувалися. Є семінари, на яких ми працюємо, яких ми навчаємо, яких ми координуємо, спрямовуємо, підбираємо матеріал, підбираємо їм тематику, з якою для кожного хору, яка це буде виконавська майстерність, який це буде більше матеріал. Тому, я думаю, колективи зі званням «Народний», які мають сьогодні, це для них дуже значимий захід. За словами організаторів, тема козацької пісні обрана теж не випадково, адже на Миколаївщині теж були козацькі корені. А щоб люди про це не забували, і влаштовують подібні заходи. Ольга Бережна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І за рішенням журі гран-прі в номінації «Хорові колективи» отримав народний хор «Калинонька» Єланинського районного будинку культури. А ось перше місце з відзнакою має народний хор «Веселинка» Веселинівський районний будинок культури та народний хор «Зоряниця» Миколаївський міський палац культури «Молодіжний». І наразі це вся інформація вже о 17-й. Зустрічайте Тетяну Філіпову, вона розкаже більше.